Правоохоронці затримали розповсюджувачів наркотиків. Молоді люди поширювали заборонені речовини в курортних зонах Білгород-Дністровського району. Двоє 21-річних громадян замовляли в інтернеті великі партії амфетаміну, PVP та канабісу. Потім продавали їх утричі дорожче у Білгороді-Дністровському, Затоці, Грибівці та Кароліно-Бугазі. Щоб відвести від себе підозру, молодики виписували товар в Одесі на вигадані імена, фасували його в полі та додому забирали рівно стільки, скільки було замовлень. Решту зберігали у схроні. До споживачів наркотики надходили у вигляді так званих закладок після відправлення грошей дилерам на електронний гаманець. Злочинців затримали на автошляху Затока Білгород-Дністровський. У їхньому автомобілі виявили розфасований товар та електронні ваги. Після цього поліція провела обшуки за місцями проживання молодих людей. Там так само вилучили наркотики, а також комп'ютерну техніку з інформацією про замовників, платіжні перекази та закладки. Чоловіки затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.